Минулий тиждень порадував святковим настроєм працівників Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії Ірину Гармасій, Володимира Герзанича та Михайла Пожегу. Безперечно, вони вже отримали привітання від рідних, колег та друзів. А сьогодні мають законне право на свою порцію віншувань у програмі «Вітаємо піснею». Дорогі наші, усього вам найкращого! Ви яскраві та сильні особистості, тож притягуйте до себе навколишніх. Хочеться побажати, щоб вас завжди оточували світлі, позитивні люди, з якими вам буде надійно та затишно. Нехай творче натхнення і притаманне лише вам оригінальне бачення життя не зникають, а наповнюють вас новими образами, ідеями та мріями, які б обов'язково здійснювались. Достатку вам гармонії у серці, миру в родині і великого щастя!